Ужгород перетворюється на звалище. Гору сміття утворили просто позаду одного з магазинів мережі «Сільпо». Невідомі вирішили тихо позбутись непотреби, проте місцеві все ж таки відшукали новоутворене сміттєзвалище, кадри якого відтепер розлітаються по соціальним мережам і викликають неабияке обурення у інтернет-користувачів. Гора сміття з'явилася за «Сільпо» зовсім недавно. Місто перетворюється на звалище. Проблема не тільки в тому, що когось не того обрали, а в тому, що ніхто, бляха, не може організуватись у вихідний, взяти та поприбирати то все хоч трохи заради себе. Ця проблема багатошарова. Питання цього конкретного мусору, як і інших звалищ в місті, треба починати вирішувати із себе. Це ж люди самі зносять його туди. Це ніхто не контролює від влади і нікого не притягують до відповідальності. Тому кінцевий результат такий плачевний. Цікаво, це мер туди сміття викидає чи жителі району? А викидати сміття у смітник – не варіант? Створили незаконне сміттєве утворення на Минайській дуже швидко і в такому місці, яке окрім безхатьків ніхто не відвідує. Тож деякі місцеві ужгородці навіть не знали про тиху діяльність злочинців. Проте приходять в обурення, коли дізнаються про забруднену ділянку. В нашому дворі і навіть на Швабській, де просто от на центральній вулиці стоять мусорні баки, це, знаєте, теж не дуже добре, тому що влітку вона дуже тхне неприємно. Сміття довго не перероблюється природою, так? І тому птахи і тварини вони страждають від цього. Довкілля, яке негарне, воно створює негарні позиції твоєї душі. Ти здатен на всякі злодіяння, злочини, бо кругом грязно. Ну і твої вчинки стають брудними. Нашій планеті стане погано. І ще є навіть ті люди, які вирубають дерева і шкодять тваринам, і рвуть квіти. Забруднена територія – це приватна власність, тож представники керівництва ТОВ АВЕ в Ужгороді зазначають, що не мають жодного відношення до ділянки на Мінайській. Все, що можуть зробити, це надати рекомендації, аби зменшити випадки сміттєвих утворень в місті. Дані відходи, хто їх туди звозив, мені невідомо, але, напевно, в цієї території є власник, який повинен контролювати стан своєї земельної ділянки. Починати потрібно з себе. Щоб такого не було, слідкувати, по-перше, за своєю територією, за своєю земельною ділянкою чи прилеглою територією до будинку. Ну і, по-друге, звичайно, не утворювати сміттєзвалищ. Тобто ніхто не має права викидати сміття будь-де, де заманеться. Розуміло, що ще це хтось туди сміття привіз чи викинув. Кожна людина має мати, це обов'язок відповідно до закону про благоустрій та закону про відходи, має мати укладений договір на вивезення відходів. Якщо дивитися на це стихійне сміттєзвалище, то починаючи від того, що це неприємно на це дивитися і спостерігати, і закінчуючи тим, що невідомо, що в тих відходах є, і які вони мають вплив на ґрунт, на якому вони лежать, тому що вони лежать просто небо на відкритому ґрунті. Одразу після зйомок нашого матеріалу звалище відходів на Минайській почали активно прибирати. Представники міської ради Ужгорода закликають не примножувати сміття. В гіршому випадку прийматимуть кардинальні рішення.